Сьогодні на кухні 9 волонтерів. Марія Назарко ліпить вареники з картоплею та тушкованою капустою. Начинку підготували заздалегідь. В день ми можемо ліпити навіть 3000. Якщо, наприклад, ми приходимо навіть 2 години, то навіть сама я можу наліпити 700. Тобто це залежить теж, скільки картоплі наварено, більше наварено, значить більше ліпимо. Ну так 2-3-4 тисячі, розумієте, зараз, за один день. Сергій Галачук розкачує тісто для вареників. Кум мене привів перший раз. А потім втягнувся. Переважно тут чоловіки качають, тому що це трохи така енергозатратна робота. Можемо картоплю чистити, можемо качати. Та й таке, допомагаємо. Оксана Гопанюк-Голуб вирізає з тіста варенички. Наша робота в залежності від кількості людей і потреб. Є більше людей старшого віку, сідаю і розтачую ті варенички, роблю варениці. Ми сьогодні плануємо зварити з заготовленої картопли близько 14-13 відер. Анна Руда варить вареники. Каже, залиті у відрах смальцем, вони можуть зберігатися близько 3 тижнів. Це, бачите, в таких великих каструлях ми варимо кипяточок. Оця каструля буде суто розмажувати, розтоплюватися смалець. Смалець йде, звичайно, з шкварками. І підготовка йде начинки – картопля з капустою або з самими шкварками. Відповідно, коли вареники варяться, ми підготовляємо відра. Відра йдуть в нас нові. Гарненькі відра стерилізовані, гарні, ми такі відра вибираємо вареники, за повне відро вареників, заливаємо їх 3 черпака смальцю, закриваємо кришку, перевертаємо до гори ногами, застигає смалець і ті вареники вже їдуть в дорогу. Такі, одне відро, таке велике відеречко, це йде 5-літрове відро, в нього влазиться 200 вареників. От кожне відро буде заповнене тими варениками і тоді вони будуть зберігатися. Олена Кустовська готувала вареники з тернопільськими волонтерами протягом 3 років. Тепер жінка в'яже для українських бійців шкарпетки. Торік вив'язала 35 пар, нині принесла 5. Нитки тут люди дають нитки, я беру нитки, вдома в'яжу і сюди приношу. Ну от за цей рік це вже 30 пар є. Сьогодні скільки принесла? 5. Я так по 5 пар в'яжу і 5 пар приношу. По одній парі нема сенсу носити. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.